Тернополянин Олег – один із перших, кому вдалося купити марку «Українська мрія». Сьогодні стартує офіційний продаж у відділеннях «Укрпошти». Щоб купити марку, чоловік записався у чергу. Чекав ще з 5-ї години ранку. Я збираю колекцію. Першої немає, а другої, третю маю. Чекає у черзі й тернополянка Наталія. Жінка каже, у поштовому відділенні ще з 7-ї години ранку. З нами ділиться, чому вирішила купити марку. Мати собі, мати внукам, подарити друзям. Подарувати багатьом друзям за кордон, хто нас підтримує в ті тяжкі часи, хто переживає за Україну і за нас, за наше майбутнє. Основою ескізів поштової марки «Українська мрія» став малюнок 11-річної Софії Кравчук із міста Любомль Волинської області. На марці зобразили найбільший повітряний літак Ан-225, який летить до зірок. З нагоди Дня Конституції відбулося спецпогашення цієї поштової марки. Те, що сьогодні ми погашаємо цю марку, яка є така символічна, типу дійсно мрія дитини, віри в краще майбутнє нашої держави. Тому я думаю, ми ніколи сьогодні маємо об'єднати всі наші зусилля для того, щоб зробити дійсно Україну успішною і зробити її щасливою, щоб наші діти, майбутні покоління не знали, що таке війна, не знали, що таке ці страхіття війни, а жили як справжні господарі на своїй богодданій землі. Кожна людина, дивлячись на цю марку, може втілити свою мрію в життя, адже на марці зображені, як і квіти, зображена дитина, зображена Україна. І ми бачимо, що тут дійсно мрія українська. І мрія українська точно здійсниться. Придбати марку можна в онлайн-магазинах та відділеннях «Укрпошти». Та є умова – одному покупцю продаватимуть не більше 2 маркованих аркушів. Сьогодні справді історичний день, тому що сьогодні українська мрія мільйонним тиражем розлетиться по всьому світу. Марка, яка зроблена на основі картини, намальованої маленькою українську дівчинку з Волині, сьогодні у собі мрію всіх українців. Це мрію жити в мирній, цивілізованій, квітучій, розвинутій державі. Марку випустили тиражем 3 мільйони штук. Додаток до неї йде тематичний художній конверт та листівка.